20 років в одній сфері. Таким показником може похизуватись продавчиня Тамара. А починала, розповідає жінка, ще у радянські часи, коли була студенткою. Цікаво та пригодницько – так характеризує крамарка свої робочі будні. Ваше перше місце роботи. Що це за місце? Ну, теж була торгівля, це був харч. Клієнти були завжди вимогливі одинакові, що зараз, що тоді. Да. І так само і нас перевіряли, як ми ставимося до клієнтів, і на ту пору ж були так само ж і перевірки. Бувають різні клієнти? Кодіруємо себе. Бо знаєте, часом буває, що і важко стриматися, бо різні люди, люди дуже різні приходять. Але ж стримуюся, бо ж знаю, що треба. Бували скандальні клієнти? Дуже часто. Найскандальніший от момент? Дуже часто. Ви знаєте, що навіть нема що задати, бо їх дуже багато буває. Просто ні за що приходять, буває, що от і все. Але ж мусу себе стримувати, так само ж хочеться зірватися, але ж робота є робота. Часто густо, каже пані Тамара, особливо молодь взагалі не контролюють себе у висловлюваннях, тому доводиться чути та бачити різне. Однак з цим нічого не поробиш, зітхає жінка, констатуючи факт, що виховання молодих людей нині добряче шкутильгає. Завше посмішка на обличчі та індивідуальний підхід до кожного клієнта. За таким принципом в одному із торгових центрів Луцька працює ще зовсім молода продавець-консультант Анастасія. Магазин Sexy Fairy пропонує взуття відомих світових брендів. Тому, каже дівчина, не має права на помилку. Кожен потенційний покупець тут на вагу золота. Приємна посмішка – це хороші товари, звичайно, хороша якість товару. Також в нас дуже хороші бренди «Валентіна», «Луї Вітон». І так само ми відповідаємо за якість свого товару. Треба орієнтуватися в товарі, треба знайти спільну мову з людьми, гарно представити свій товар, щоб люди хотіли його купляти. Спочатку було важко, але на даний час я вже втягнулася і мені подобається ця робота. Кожна людина чи не щодня заходить до того чи іншого магазину. Та чи придбає вона щось, це здебільшого вже залежить від навиків продавця. Найбільше люди довіряють тим, що обслуговують їх поблизу домівки. Маєте якогось улюбленого продавця? От хочеться до нього йти, до прикладу. Да, той, що живе біля будинку, ну працює біля будинку магазин, і ми знайомі, і ми товаришуємо, і я дітей відпускаю, знаю, що не обрахують, знаю, що дадуть свіже, то такі да. Як оцінюєте роботу продавців сьогодні? Ну, дуже гарно. Ну, як... Як сказати, підходять так індивідуально, розпитують, що потрібно, що пропонують, що краще купити. Зразу посміхається, от, да, це зразу там і настрій піднімає на цілий день. Ну, звичайно, буває таке, що може продавця чи якісь проблеми, чи що, що от, дійсно таке, що там сваряться трохи, там, чи нервуються. Але я якось не сильно на це звертаю увагу, бо сама продавець сама розуміє. А ви? Все, що я можу сказати, це мій улюблений покупець і продавець. Роботу продавців, які в незалежності від власного настрою щодня зранку і до вечора мають обов'язок не лише вгодити покупцю, а й подекуди взяти на себе роль психолога, можна назвати однією з найважчих. Тож тим, хто приходить за товаром, теж слід пам'ятати, що люди, які їх обслуговують, також заслуговують на вашу посмішку та принаймні елементарну вічливість. Вікторія Яценяк, Микола Гусар та Антон Онищук. Сфера ТВ.